Штурми щодня, артилерія не вщухає. На Східному фронті нині дуже гаряче. Українські воїни, які нещодавно повернулися з Луганщини, розповіли моїм колегам, як знищували ворожу бронетехніку та займали позиції росіян. Вони звільняли Харківщину від російських окупантів, тримали оборону на Донеччині та Луганщині. Цей стрілецький батальйон зараз живе у лісі на півночі України. Кілька тижнів тому військові повернулися з Серебрянського лісу на Луганщині. Микола розповідає, росіяни там постійно намагаються прорвати оборону. Ворожа артилерія працює і вдень, і вночі. Послухайте, як бахають. Так кожен день. Летить. Це буде трошки ярше. Артилерія в основному. Артилерія, міномет, танк. Танки страшно, звісно, це. За таких потужних обстрілів є поранені, є загиблі. Вони загинули, вони поруч загинули. Ми виходили разом, а вийшли вже без них. Та українські захисники тримають оборону, б'ють у відповідь, а за можливості наступають і займають ворожі позиції. Зайняли позицію орків. Спочатку вони наших вибили, тепер ми їх вибили. Опа. Лежить. Вішують ці шашличниці над собою і думають, що ми їх не достанемо, але все одно, коротше, їм попадає. Валерій згадує, як влітку орки потрапили в засідку українців. Російську бронетехніку наші протитанкісти тоді перетворили просто на металобрухт. Це, значить, був знищений танк і БМП. Ви особисто, так? Особисто, так. А що? Це ПТКР «Фагот» називається. Установка «Фагот». І було знищено. Хоча вона така, вона давно випускається, вже це не найновіша розробка, але вона все одно нормально себе показала в бою, показала себе на відмінно. Боєць із позивним «Шеф» до війни працював кухарем у ресторані. Тепер, коли є вільний від боїв час, готує для побратимів. Починав свою кар'єру військову з кухні. Прийшов до хлопців, вони мене навчили, забрали. І мені це дуже подобається. Я хлопцям готую тільки в своєму колі. Смачно, наче в ресторані. О, да. Але найбільший мотиватор для бійців – це родина. Зустрічі з найріднішими наші захисники чекають понад усе. Дає керівництво відпустку, не питання. Був вдома. І зараз знову, може, поїду. За бойові заслуги ці мужні воїни отримують нагороди від командування. Як там ворог почував себе? Погано. Погано, так? Ці хлопці, вони мають доволі такий вагомий перелік тих солдатських подвигів, які вони здійснили під час виконання складних бойових завдань. За це їх було відзначено та нагородження за поданням командира батальйону. Тут вони будуть перебувати та виконувати завдання зі стабілізації ситуації. Вже за кілька днів воїни знову повернуться в зону бойових дій. Кажуть, стоятимуть до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Михайло Манилюк, Олексій Шматов. Подробиці. Телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.